Бариш Ардуч – один із найулюбленіших турецьких акторів. Харизматичний, спокійний, без гучних скандалів і з репутацією ідеального чоловіка. Але є одна дивна річ, яку давно помітили фанати. Вже багато років частина аудиторії буквально ненавидить його дружину Гюбсе Озай. І найцікавіше те, що сама Гюбсе майже ніколи не відповідала на цей хейт публічно. Так, були моменти, коли Гюбсе Озай не прямо реагувала на хейт, але важливо, вона майже ніколи не вступала у прямі конфлікти з фанатом Бариша Ардуча. В інтерв'ю вона кілька разів натякала, що їй неприємно читати коментарі про зовнішність і порівняння з іншими жінками. Ну а якій жінці це буде приємно, не пишіть в коментарі. Також Гюбсе говорила про токсичність соцмереж і про те, що люди дуже легко ображають інших в інтернеті. Сама знаю. Були періоди, коли вона обмежувала коментарі або ставала менш активною в соцмережах. І фанати пов'язували це саме з хвилею хейту. Але немає якихось відомих гучних розносів фанатів чи публічних скандалів із її боку. І це, до речі, одна з причин, чому частина людей почала її більше поважати. Вона не розпалювала конфлікт у відповідь. То чому ж фанати так і не змогли прийняти жінку, яку обрав Бариш Ардуч? Про це й поговоримо у цьому відео. Ви на каналі Драма Манія. У другій половині відео розкажу, як саме допоміг батько Гюбсе Озай просунути кар'єру Бариша Ардуча, а наприкінці обговоримо чутки про ревнощі. Підпишіться, поставте лайк. Історія почалася ще задовго до їхнього весілля. Бариш і Гюбсе познайомилися на зйомках фільму «Делиха» у 2014 році. Тоді Бариш ще не був суперзіркою турецьких серіалів. Він тільки набирав популярність. А вже через рік вийшов серіал «Кохання на прокат», який буквально перевернув його життя. Саме тоді почалося те, що ми зараз називаємо ефект Омера і Дефне. Глядачі настільки закохалися в пару Бариша Ардуча та Ельчим Сангу на екрані, що почали мріяти про їхній роман у реальному житті. Фанати аналізували кожен погляд, кожне інтерв'ю, кожен дотик на зйомках. І для багатьох Бариш уже належав не Гюбсе, а саме Ельчим. І ось тут почалася справжня проблема. Тому що Бариш ніколи не приховував. Він у стосунках із Гюбсе Озай. Більше того, він залишався з нею навіть на піку шаленого успіху «Кохання на прокат». Для частини фанатів це стало майже особистою трагедією. У соцмережах Гюбсе почали масово ображати. Їй писали, що вона не підходить Баришу, що вона не така красива, як інші його партнерки по серіалах. І тут, якщо чесно, дуже добре видно токсичний бік фанатської культури. Бо велика частина ненависті до Гюбсе будувалася саме на зовнішності. Люди порівнювали її з Ельчин Сангу і Ханде Ерчел, порівнювали з іншими акторками, і це доходило до абсурду. У коментарях часто писали, що Бариш міг знайти когось кращого. Хоча сам він багато разів показував, що абсолютно щасливий у цих стосунках. Ще одна причина хейту – сама Гюбсе Озай. Вона не схожа на типову глянцеву дружину турецької суперзірки. Вона комедійна акторка, сценаристка, людина з дуже специфічним гумором і сильною харизмою. Вона не намагалася подобатися всім, не грала роль ідеальної ніжної дружини, яку фанати часто хочуть бачити поруч із улюбленим актором. І це теж дратувало частину аудиторії. Багато хто не розумів її іронії, її стилю, її поведінки, а в соцмережах будь-яка нестандартність дуже швидко стає приводом для критики. Але найцікавіше, сам Бариш ніколи не давав фанатам жодної надії на іншу історію. Він не підігравав чуткам про романи з партнерками, не фліртував публічно заради піару, не створював любовних трикутників для медіа. Навпаки, він роками був поруч із Гюбсе. І, можливо, саме це частині фанатів було найважче прийняти. Тому що у світі турецьких серіалів глядачі дуже часто переносять екранні почуття в реальність.
Якщо пара має шалений хімічний зв'язок у кадрі, багато хто хоче бачити її разом і поза зйомками. Так було з Баришем і Ельчин, так було з Керемом і Ханде. Так відбувається постійно. Але реальне життя майже ніколи не збігається з фантазіями фанатів. У 2020 році Бариш і Гюбсе офіційно одружилися. Весілля було дуже закритим, скромним, але навіть після цього хвиля негативу не зникла. Деякі фанати досі пишуть дивні коментарі під їхніми фото. Хоча з часом ситуація все ж стала спокійнішою, особливо після народження їхньої доньки. Багато людей почали інакше дивитися на цю пару, бо стало видно, це не випадковий роман і не піар-історія. Вони разом уже багато років пройшли через шалений тиск популярності і залишилися сім'єю. І знаєте, що в цій історії, мабуть, найпоказовіше? Те, що сам Бариш Ардуч ніколи не намагався виправдатися перед фанатами за свій вибір. Він просто жив своїм життям. І, можливо, саме тому їхній шлюб досі тримається. Без зайвого шоу, без постійних скандалів і без гри на публіку. Немає жодних підтверджень того, що це шлюб із розрахунку або що батько Гюбсе Озай якось просунув Бариша Ардуча. Це більше фанатські теорії, які роками гуляють у соцмережах. Хто взагалі такий батько Гюбсе Озай? Відомо, що Гюбсе народилася у родині черкеського походження в Ізмірі. Її батько не медіамагнат, не продюсер і не людина, яка має відомий вплив у турецькому шоу-бізнесі. У відкритих джерелах немає інформації про якусь впливову сім'ю, яка б допомогла побудувати кар'єру Баришу. Батька Гюбсе Озай звати Сеніг Озай, і він працює адвокатом та юристом. Про це пишуть одразу кілька біографічних джерел про Гюбсе. Також відомо, що її брат теж юрист, а мама – ландшафтна дизайнерка і архітекторка. Історія Гюбсе Озай насправді доволі цікава, бо вона перейшла в індустрію не як типова красуня-модель, а через гумор і сценарії. Гюбсе народилася в Ізмірі, навчалася на факультеті радіо, телебачення та кіно в Еге Юніверситесі, тобто вона спочатку цікавилася саме медіа та кіноіндустрією. Але справжній прорив стався випадково. Після університету вона переїхала до Стамбула і почала працювати в медіасфері. За різними біографіями, спочатку вона була пов'язана з редакторською та сценарною роботою, і саме тоді її помітили люди з комедійного шоу-бізнесу. Великий старт їй дав дуже популярний у Туреччині комедійний проєкт «Ялан Дуня». Саме там Гюбсе стала відомою широкій аудиторії. Її персонаж і комедійний стиль дуже зайшли турецьким глядачам. Вона не виглядала як класична драматична героїня і цим сильно виділялася. Після успіху серіалу вона почала сама писати сценарії, працювати над комедійними проєктами, зніматися у фільмах. Її найбільший успіх прийшов із фільмом «Деліха». До речі, це теж важливий момент. На той час Гюбсе вже була доволі впізнаваною в Туреччині, а Бариш ще тільки набирав популярність. Саме тому деякі фанати пізніше почали вигадувати, що вона нібито допомогла йому кар'єрно. Але фактично його великий прорив стався вже після серіалу «Кохання на прокат». І цікаво, що Гюбсе в Туреччині багато хто поважає саме за те, що вона не просто акторка, а ще й сценаристка, авторка і комедійна людина з власним стилем. Чутки про ревнощі були роками, особливо під час шаленої популярності Бариша і Ельчин. Через це в соцмережі з'являлися історії, що Гюбсе нібито ревнувала Бариша до партнерок, не любила його фанаток і контролювала його. Але немає підтверджених доказів якихось великих сцен ревнощів чи скандалів. Більшість цих історій народжувалася у фан-спільнотах і на форумах. Або ж у тік-токі чи інстаграм-переказах. Чутки про п'янки теж були. У Туреччині будь-яка фотоактора чи акторки з келихом одразу може стати сенсацією. Гюбсе іноді фотографували на вечірках, у компаніях, на відпочинку, і частина аудиторії почала створювати образ скандальної тусовщиці. Але не було жодних серйозних підтверджених історій. Ані залежностей, ані дебошів, ані проблем із законом не було. Скандальний імідж є, так, але не в тому сенсі, як люблять подавати.
Гюбсе справді різка в своєму гуморі. Вона іронічна, вона не солодка і правильна публічно. У Туреччині частина аудиторії дуже любить ідеальних жіночних зірок, а Гюбсе зовсім інша. Тому її жарти, манери спілкування, сарказм часто викликали сильні реакції. А тепер найважливіше – у кожній брехні є частка правди. Тож тут це теж частково працює, але в шоу-бізнесі дуже часто частка правди роздувається фанатами до величезної історії. Наприклад, людина якось по-особливому пожартувала – все, вона токсична. Була незадоволена папараці – вона істеричка. Не усміхнулась – ненавидить фанатів. І саме це сталося з Гюбсе, бо Бариш був мега популярним, фанати хотіли бачити його з іншою, а Гюбсе не намагалася всім подобатись. Але якщо дивитись холодно на факти, то за понад 10 років Бариш не пішов від неї, не було великих публічних скандалів між ними. Вони створили сім'ю, народилася дитина. І погодьтеся, це погано вкладається в образ токсичних і фальшивих стосунків, які роками малюють фанати. Постав лайк та підпишись, і цим відео поділись. Драма манія.